Яким чином будувати англійські речення з модальними дієсловами? Де місце модальних дієслів в англійському реченні? І відповідь на ці два питання, що фактично є одним, лежить у певній схемі. Ось вона на дошці. Ця схема розбита фактично на дві схеми у вашому посібнику. Наразі розглянемо, яким чином застосовувати модальні дієслова у стверджувальному і заперечному реченнях. Отже, стверджувальне речення будується наступним чином. Спочатку використовуємо іменник або займенник. Потім використовуємо модальне дієслово, і після нього вже дієслово, яке модальне дієслово означає, тобто смислове, незалежне самостійне дієслово. Далі йдуть всі інші слова і Конструкції в англійському реченні. Для того, аби утворити заперечне англійське речення із модальним дієсловом, використовуємо ту ж саму схему, але між модальним дієсловом і тим дієсловом, яке це модальне дієслово означує. Тобто самостійним, ставиться частка NOT. Тобто модальне дієслово, потім частка NOT. І потім узначуване ним дієслово, фактично друге. Те, яке є основним і самостійним. На прикладі декількох речень розглянемо вживання модальних дієслів у стверджувальному і заперечному варіантах. Наприклад, речення I can swim перекладається як Я можу плавати. Спочатку у цьому реченні йде займенник. I перекладається як Я. Потім, відповідне модальне дієслово can, воно перекладається як можу. І нарешті SWIM перекладається як плавати. Плавати або to swim є неозначеною формою дієслова, є фактично безособовою формою дієслова. Але вам слід запам'ятати, що після модального дієслова дієслово, що є. Основним смисловим вживається без частки to. Виключення бувають лише тоді, коли частка to є складовою частиною самої модальної конструкції. Як це відбувається у другому реченні? We need to buy some food. Нам потрібно купити їжі. У цьому випадку також на початку речення стоїть займенник we перекладається як нам. Далі йде модальна конструкція need to. Вона перекладається як потрібно. Далі йде смислове дієслово buy купити і some food їжі якоїсь їжі. Отже, у цьому випадку, модальна конструкція need to містить фактично два слова. Need і частка to. Ця частка не стосується, не відноситься до власне смислового дієслова buy. Воно вживається без частки «to». Але оскільки вона є складовою конструкційною «to», що перекладається як потрібно, то її вживання тут просто необхідне. Слід сказати, що певним чином в англійській мові можна вживати скорочення модальних конструкцій. Що місять у собі власне модальне слово і частку not. Наприклад, can-not можна скоротити наступним чином: просто злити ці два слова в одне «cannot». Разом з тим можна використати і іншу форму can't. «Can't» або can't. Перший варіант властивий для британської вимови, англійської вимови. Другий варіант властивий для американізованого е випадку. Друге модальне дієслово may not. Його скорочена форма. Named. Далі дієслово must і частка not. Його скорочена форма mustn't. Will not. Можна представити у вигляді скороченої форми won't, а shall not, відповідно у вигляді shant або shant. Знову ж таки, shant цей переклад властивий для британської вимови, shant більш американської, американізованої вимови. Should not. Набуває вигляду shouldn't у скороченій формі і would not вигляду. Wouldn't, також у скороченій формі. Розглянемо два приклади заперечних речень, із використанням модальних дієслів і скороченої форми. Модальне дієслово плюс частка not. Перше речення I won't go to the theatre. Я не піду до театру. Спочатку знову ж таки йде займенник I, що перекладається, як я. Далі won't, або скорочена форма. Will not. Це перекладається як Не піду, не збираюся іти. Тут є заперечення will not, не збираюся піти. А власне дієслово go і вказує на певну дію, яка відбудеться. Тобто, похід до театру. Я не піду, I will not go. І далі вже йде to the theater. До театру. Отже, спочатку займенник, потім модальне дієслово, що відображає наше відношення до бажання піти на, до театру, а саме заперечення планів піти туди. І потім вже йде смислове дієслово «go» піду. А далі to the theatre, до театру. Тобто всі інші слова, які є в цьому англійському реченні. Друге речення. I can't або I can't do it anymore. Я не можу цього більше робити. Це речення також починається із займенника I, що перекладається як я. Потім йде модальне дієслово can't або, «can't», тобто це скорочена форма від двох слів can, not. Перекладається can't або can't як не можу. І do it anymore перекладається як цього більше робити, або більше цього робити. Тобто можна перекласти це речення двома українськими варіантами. Отже, I can't do it anymore. Спочатку займенник, потім модальне дієслово, із запереченням не можу. Do робити, і it anymore цього більше. Це речення саме є прикладом, як і попереднє. Використання модального дієслова із заперечною часткою «not».